Суддя Олександр Трембач більше не розглядатиме справу депутата Віктора Бурлика. Сьогодні суддя Світлана Дручкова винесла ухвалу про відвід колеги. Підставою для усунення Олександра Трембача стало те, що він не заслухав у судовому засіданні одного з учасників процесу. В даному випадку мали місце процесуальні порушення, інший суддя ці процесуальні порушення виправив шляхом задоволення відводу. Аби уникнути, ще раз наголошую, аби уникнути в майбутньому сумнівів щодо упередженості або судів в розгляді справи. Хто тепер вестиме цю справу, вирішить електронне жеребкування. Нагадаємо, депутата обласної ради Віктору Бурлику інкримінують хуліганство. Торік, 15 березня, під час сесії обласної ради, він розтрощив турнікет в приміщенні будинку рад. Розгляд кримінальної справи Віктора Бурлика триває з липня минулого року. Обвинувальний висновок, який повертали на доопрацювання прокуратурі, оголосили 2 місяці тому. За вчинене діяння підозрюваному загрожує обмеження волі на строк до 5 років або ж позбавлення волі до 4 років. Вікторія Паламар, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.